Постановою Кабінету міністрів номер 169 ми повинні були отримати цього року більше 140 мільйонів гривень на дороги, і в тому числі на дорогу Р-15, яка нам всім відома. Це Червоноградський напрямок на Волині. Це і західний обхід міста Львова. І на превеликий жаль, цього року ми не отримали ще жодної копійки із тих 140 мільйонів гривень, які би могли дати нам можливість зробити наші дороги, щоб вони не були в такому жалюгідному стані, в якому вони є на сьогоднішній день. Єдине, що вдалося зробити, це по суті діла домовитися з підрядними організаціями. Вони на свій страх і ризик інвестували майже 20 мільйонів гривень і очікують подальшого розрахунку. Львівщина мусить отримати ці кошти цього року. Інакше, якщо ми цього не досягнемо, то доріг в нас не буде. Але це є, на жаль, така об'єктивність. І вона продиктована тим, що за останні 10 років, по суті, справи кошти не вкладалися в дороги, проводилися в основному ямкові ремонти, а капітального будівництва доріг, по суті, не було. І тому ми сьогодні, можна сказати, пожинаємо плоди того занедбалого ставлення до будівництва доріг на Львівщині.